Дині новини триває. Для вас працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю. Український Міг-29 збив російський Су-35 в небі над Херсонщиною, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Ворожий літак полював за нашими винищувачами, які прикривали атаку своєї ударної авіації у районі Каховки на ротно-тактичну групу ворога. Окупанти не змогли просунутися вперед у районі села Любомирівка, та російські війська продовжують підступно обстрілювати мирні села Херсонщини. У Чорнобаївці одна людина загинула, шестеро постраждали. Зруйновані будинки, обстріляні села Нововоронцівської громади. Окупанти замінували береги Каховського водосховища, а на ГЕС облаштували пункт управління, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Росіяни не підтримують роботу ГЕС в належному стані. Це може призвести до катастрофи. Також окупанти вивезли в'язнів із виправної колонії у селі Дар'ївка, а самі розмістили там свої підрозділи і військову техніку. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Противник продовжує укріплювати свою оборону. З метою забезпечення себе будівельними матеріалами рашистські окупанти запустили на Херсонщині роботу цементних та бетонних заводів. Також варвари заради власної оборони зривають плити із доріг. Рашисти підтягнули на Херсонщину ешелон з близько 30 одиниць 50-річних розконсервованих танків Т-62. Тим часом херсонці продовжують вивішувати на вулицях листівки проти колаборантів і за Україну. Перелякані лідери окупаційної влади вдягли бронежилети і ходять по вулицях з охоронцями, повідомив колишній народний депутат Сергій Хлань. Тут не вщухає ворожа артилерія. Російські окупанти продовжують штурмувати Донецьку область, та наші військові на більшості території Донеччини стримують наступ ворога. Із передової репортаж Олега Корнієнка. Вони штурмують авіацію і все частіше використовують запалюючі боєприпаси, б'ють з важкої артилерії. Та на кожну таку атаку росіяни отримують відповідь від українських військових. Спокійних днів і годин тут на фронті майже не буває. І лінія зіткнення постійно змінюється. Так звана дорога життя існує фактично на кожному відрізку фронту. Вона активно прострілюється ворогом з артилерії, тому бажано її проїжджати швидше. І ми зараз їдемо десь буквально 120-130 кілометрів. У такому темпі на околиці Донецька ми дістаємося за лічені хвилини. Нині атаки росіян тут спрямовані більше на Авдіївку. Вони кожного утра вітають нас з новим днем. Прилітає літак, відпрацьовує по Авдіївці. Ну, по місту, якщо так казати, і улітає. Віталій на фронті уже вдруге. 14-го залишив свій рідний Луганськ, з родиною перебрався до Вінниці. Займався бізнесом і мріяв про спокійне життя. Та велика війна всі плани зіпсувала. Родину евакуював, а сам знову взяв до рук зброю. Сподівається, цього разу українська армія таки дійде до рідного Луганська. Ну, я, мабуть, із тих, хто вже не повернеться туди. Побачити, може навіть прийняти якусь участь у розбудові, в новій розбудові. Але щоб там залишити жити, то вже ні. Є жінка, є дитина. Це вони? Так, це їхня артилерія. Дмитру лише 25, і 6 останніх років він фактично провів тут, у окопах. Перед широкомасштабним вторгненням демобілізувався та вдома довго не затримався. Прийшов воєнкомат, вони не відвозили нічого. Рішив сам на поїзді добиратися через Київ. Якраз саме там гаряче було. А нічого, добрався. З потягу і одразу в бій. Хлопець дивом залишився живим, бо на початку великої війни боронив Волноваху. Поранений, він ледве вибрався з оточення. Ті бої згадує неохоче. Морально важко було. Морально, не так, як фізично, морально. Так, багато хто були і поранені, там були і пробиті легені, пневмоторикс, і прострілений головний стоп, і БМП, і танки по нас. Ми виходили під посадку, і нас так. Нині подібні котли росіяни намагаються створити і на інших ділянках Донбасу. На більшості Донеччини стримувати наступ українським захисникам вдається. Хоча ворожа артилерія тут працює без перестанку. Участилися інтенсивні обстріли артилерією, градами.
Багато шумотехніки з'явилось. Ми їм даємо достойну відсіч. Прошу тебе. Ну а що робити? Надогнати їх відсюди. Вони на нашій землі. Це наш дім. Вони чистять і готують зброю до наступних боїв. Кажуть, витримають. Але й просять українців на мирній території не забувати. Війна не завершена. І для перемоги має працювати кожен на своєму фронті. Ну, по-перше, вірити нам, як ми віримо їм. От, тому що, якщо ми не будемо знати, що, вірніше, розуміти, що у нас в тилу є тил, то нам нема за що тут стояти. Вони також ж мають розуміти, за що ми стоїмо, в тому числі і за їх працю, яку вони роблять задля нас. Олег Корнієнко, Артур Турович, Захар Комах. Факти. ICTV. Єдині новини. Дніпропетровщину знову обстріляли. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У телеграм-каналі він написав: «Вночі ранок із тривогами. Стріляли у Криворізькому районі, з артилерії вдарили по Зеленодольській громаді. Є руйнування, але люди, на щастя, не постраждали. Відомо, що окупанти поцілили по храму. Про це написав голова облради Микола Лукашук. Причому по церкві ворог стріляє вже вдруге. Нагадаю, напередодні росіяни ракетою поцілили у казарми Нацгвардії на Дніпропетровщині. Попередньо 10 людей загинуло, понад 30 поранених. У Харкові вночі було чути вибухи. Окупанти обстріляли Малу Данилівку. Там сталися дві пожежі, повідомили в ДСНС. Сирена лунала і вранці, однак поки офіційної інформації про постраждалих чи загиблих немає. У соцмережах є відео, як із російського Білгорода по Україні було випущено 3 ракети. Там окупанти розмістили іскандери. Харків знову в тривозі після жахливих обстрілів, які сталися в четвер. Тоді російська армія вдарила по мирних жителях міста й області. Загинуло 9 людей, зокрема 5-місячна дитина. Тож харків'яни, які залишили метрополітен і стали повертатися у власні домівки, знову спустилися в підземку. Вернулись вчора ще 10 чоловік. Вчора прийшли ще з общежиття, теж прийшли 3 чоловіка, по-моєму, тому що рідно, ми не можемо. Воно літає, все це, ну... Ми прожили тут 3 місяці. Нам поїзда не мешали. Чесно, ми такі були довольні, що я прийшла в метро, і все, у мене я готова була розплакатися. Где-то недалеко від нас, як прильоти пішли. Я испугалась їм, поки тут живу. Пыталась входить домой на день, а возвращаться на ночь. Когда вот это были обстрелы, что погибло много, опять испугалась. Президент Володимир Зеленський обговорив напередодні з прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі питання продовольчої кризи, а також постачання пального в Україну та оборонну підтримку для нашої держави і складну ситуацію на полі бою. Як це передбачалося, дуже-дуже важка ситуація. Окупанти намагаються хоча б на 100 днів війни досягнути тих цілей, які сподівалися реалізувати вже за перші дні після 24-го. Тому вони зосередили на Донбасі максимум артилерії, максимум резервів. Там і ракетні удари, і авіація, все. Путін намагається знищити культуру та ідентичність українського народу. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден, виступаючи перед випускниками військово-морської академії. Американський лідер наголосив, Росія вчинила напад на фундаментальні принципи міжнародного порядку. Вона знищує школи, дитячі садки, лікарні, музеї. Мета цього одна – загибель культури. Нагадаю, раніше Байден визнав дії російської армії в Україні – це геноцид. Жорстока війна в Україні. Путін не лише намагається захопити країну, насправді він намагається знищити культуру та самобутність українського народу. Нападаючи на школи, дитячі садки, лікарні, музеї, він не має іншої мети, як знищити культуру. Росія почала готувати резервні батальйони для відправки в Україну, заявили розслідувачі Conflict Intelligence Team. Незалежні блогери зуміли знайти документ, який російський генштаб розіслав військовим округам ще 11 травня. Йдеться про те, що російська армія може підготувати приблизно 70 батальйонно-тактичних груп вже до 19 червня. Їх озброють і навчатимуть на полігонах. Розслідувачі вважають, така підготовка резервних батальйонів ускладнює потенційну мобілізацію, адже на місцях залишиться мало спеціалістів із бойовим досвідом, які могли б навчати мобілізованих. Українські бібліотеки очищують від радянської та російської літератури. Із полиць прибирають книги, які пропагують війну, насильство, національну та релігійну ворожнечу. Загалом мають вилучити близько 100 мільйонів примірників радянської та російської літератури. Розповідає Катерина Курбанова.
Оце саме процес вилучення російськомовної літератури. Література, яка носила не зовсім правильний, скажімо так, акцент і характер такого політичного напрямку. Велике очищення в найбільшій книгозбірній області. Науковій бібліотеці імені Олени Пчілки прибирають з полиць російську літературу. От вам, пожалуйста, книжечки. В томах. Історичний опит трьох російських революцій. Їх і не варто читати. Чимало пропагандистської, радянської та російськомовної літератури тут давно припадає пилом, тож бібліотекарі з легкістю з нею прощаються. Ось декілька томів про маршала Жукова, якому часто приписують фразу «Нам баби ще наражають». Востаннє цю книгу брали в бібліотеці років 40 тому. Тепер від такого радянського мотлоху в бібліотеці позбудуться назавжди. Адже полиці рясніють від книг українських авторів, в тому числі про сучасну війну з російським агресором. Країна, яка є агресором, яка до нас вторглася, яка насаджувала свою культуру і пропагувала свою культуру, для нас зараз не є актуально. До цього в бібліотеці було майже 60% російськомовної літератури різних напрямків. Більшість книг, які вилучають, пропагують війну, насильство, національну та релігійну ворожнечу. З полиць прибирають книги авторів, які публічно підтримали агресію проти України. Продукція 10 видавництв і 40 авторів, публіцисти, історики, актори. Говориться про тих колаборантів на території захоплених територій. Частину книг пустять на переробку. Втім, наукову літературу, яка не має українського аналогу, поки перенесуть у закриті фонди. Адже нею користуються чимало науковців, якось пані Галина, яка пише книгу про вчителів. Є багато літератури соціологів світових, скажімо, як Вебера, Дюркгейма, інших авторів, які перекладені російською мовою. І українського перекладу цих книжок немає. Не до кінця визначилися поки, що робити з російськими класиками, твори яких використовують у навчальних програмах. Та з відкритого доступу їх теж приберуть. Лише у цій книгозбірні списати мають понад 300 тисяч книг. Більшість читачів такі кроки підтримують, бо вже давно надають перевагу книгам українською. І вибір, кажуть, такий є. Дуже добре, що зараз є змога і є вибір читати українською, що з'явилися і переклади, і в бібліотеках є книги. Я не люблю читати, купувати всі ті книги, які я читаю. І саме коли з'являються книги українських бібліотеках, це дуже класно. Процес очищення фондів триватиме не один місяць, кажуть бібліотекарі. Загалом з українських книгозбірень мають вилучити близько 100 мільйонів примірників російської та радянської літератури. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. В Ужгороді від початку повномасштабної війни працює потужний волонтерський хаб. Це десятки організацій і тисячі небайдужих людей, які підтримують переселенців і військових. Перші тижні працювали цілодобово, тепер, кажуть, ресурси потроху меншають, бо українці думають і про власне майбутнє. Виручають Словаччина та Угорщина, а також друзі України з усього світу, які надсилають гуманітарну допомогу. В Ужгороді із перших днів війни ресторатори годували щодня майже 10 тисяч людей. Нині на безкоштовні обіди приходить до 3 тисячі переселенців. Для дітей організовують розваги, майстер-класи. Волонтери Закарпаття відкрили свій штаб у Дніпрі, щоб оперативніше доправляти допомогу в найгарячіші точки. Потреби на фронті змінюються, але постійно необхідні автомобілі, тепловізори, спальники, каремати та одяг. Ми передаємо на Дніпро, з Дніпра наша допомога кумулюється на Луганську область, на Донецьку, в Харків. І також передавали ми на початку і на Маріуполь. Передаємо по лікарнях, по госпіталях, військовим. У нас є благодійний розпродаж, де дітки залишають свої вироби, які вони створюють на наших майстер-класах. І таким чином долучаються теж до підтримки наших військових. Кліп на пісню «Мрія» презентувала співачка Джері Хейл. Композицію написала ще на початку війни, коли Росія майже одночасно вдарила по місту щастя і розбила наш літак «Мрія». Це так символічно, каже авторка в описі до відео. Наше щастя було на нашій землі, і ми тримали найбільшу в світі мрію в небі, мрію про свободу. Але в українського народу завжди була і буде воля. Вона всередині кожного з нас, і це той духовний фундамент, на якому ми відбудуємо і нову мрію, і нове щастя.